Завтра Україна відзначає День Конституції. Це єдине державне свято, закріплено в самій Конституції. Основний закон був ухвалений у 1996-му. Вважається він одним з кращих у Європі. За 22 роки Конституція змінювалася неодноразово. Яких змін потребує нині та чи є там місце для Криму і Донбасу? Деталі в сюжеті Олени Стецюк. Ось такі настрої панували у ніч проти 28 червня 96-го року. Майже добу депутати не виходили з Верховної Ради. І вже зранку першу Конституцію незалежної України ухвалили. Один з учасників процесу, Іван Заєць, згадує, тоді боролися два світи – радянський та національно-демократичний. Це була дуже жорстка боротьба, бо це паспорт державі. Треба із його прийняттям ми остаточно рвали з тою російською тоталітарною імперією. Конфліктними були питання мови, державної символіки, власності та статусу Криму, розповідає Іван Заєць. Серед варіантів щодо півострову були автономія чи просто область України, своя конституція чи просто статут. Компромісом став статус Автономної Республіки Крим у складі України зі своєю конституцією. Але з повноважень Верховної Ради Криму вилучили норму ухвалювати закони. Єдина державна мова в Україні – українська, а сама держава – президентсько-парламентська республіка. За 22 роки основний закон пережив вже кілька трансформацій. Ключові зміни до Конституції Верховна Рада ухвалювала, зокрема, після двох революцій – помаранчевої та Революції Гідності. В обох випадках Україна перетворювалась на парламентсько-президентську республіку. У грудні 2004 року у розпал Майдану для подолання політичної кризи зміни до Конституції були внесені фактично в обмін на проведення третього туру виборів президента. Відтоді повноваження новообраного очільника держави Ющенка обмежувалися. У 2010 році з приходом до влади Віктора Януковича Конституційний суд без голосування парламенту скасував політичну реформу і надав президенту майже необмежену владу. Після втечі тодішнього гаранта 21 лютого 2014 року Верховна Рада поновила Конституцію зразка 2004 року. Перший президент Леонід Кравчук ще з часу здобуття незалежності у складі Конституційної комісії брав участь у напрацюванні тексту основного закону. Каже, тоді, 26 червня 96-го року, враження були суперечливі. Я знав, Конституція потрібна з одного боку. З іншого боку, представники влади і самої високої щабля влади не хотіли виконувати Конституцію. До речі, ця тенденція невиконання Конституції ще не завершилась. Як і сам процес змін до Конституції, на часі зміни до розділу про Автономну Республіку Крим. Леонід Кравчук пояснює, сьогодні це скоріше носить міжнародно-політичний характер. Приймаючи Конституцію і розділ щодо Криму, ми знаємо, що це приймається не на сьогодні. Ми знаємо, що це не буде завтра. Ми знаємо, що потрібен буде певний час, щоб повернути Крим в систему життя України. І тоді цей розділ Конституції запрацює на повну силу. Сьогодні мають закладуватись цеглинки майбутнього Криму. Ба більше, ухвалювати саме національну автономію треба було ще у 96-му році, вважає перший президент. Іван Заєць це питання називає делікатним. Вважає, до нинішніх змін треба було пройти етап національно-культурної автономії задля подвійного захисту кримських татар. Треба дивитися, до чого приведуть такі рішення. Чи не ускладнять вони повернення, наприклад, для Криму. Сьогодні питання виживання і кримсько-татарського народу, і українців, які там є, і інших громадян України у Криму, полягає в тому, щоб повернути Крим в Україну. Напрацювати зміни до Конституції щодо Криму доручив ще 2 роки тому президент Петро Порошенко. Пропонується затвердити національно-територіальну автономію. За словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, напрацьований робочою групою Конституційної комісії документ передбачає право корінного народу Криму на самовизначення. Робоча група, створена Конституційною комісією,
протягом року підготувала цілісний такий текст, також підготувала в пакеті 2 закони про статус кримськотатарського народу і про корінні народи в Україні. Оцей весь пакет, він має бути розглянутий найближчим часом на засіданні Конституційної комісії і спрямований для розгляду Верховної Ради України. Тим часом у Конституції може з'явитися не лише кримська автономія. Леонід Кравчук не виключає можливості надання певної автономії Луганщині і Донеччині, адже переконаний, в нинішньому стані повернути їх неможливо. І це як варіант завершити війну, пропонує перший президент. Чинний же президент України Петро Порошенко напередодні заявив, що нині завершується робота над змінами до Конституції, які закріплять прагнення України вступити до ЄС та НАТО. Олена Стецюк, Асан Емінов, Іслям Пінка, Заман, АТР.